Гастросезон просто неба триває. У Львові продовжили термін дії літніх майданчиків біля ресторанів. На такий крок виконавчий комітет пішов, зважаючи на сприятливі погодні умови та задля підтримки ресторанного бізнесу, який через карантинні обмеження досі не може оговтатися від збитків. Таким чином підприємці, які мають чинні паспорти відкритих літніх терас, можуть спокійно працювати до 30 листопада. Нагадаю, раніше вуличні майданчики могли працювати лише до кінця жовтня.